Якщо раніше літаки, що здійснювали рейси з Рівненського аеропорту, вміщали у собі 50 пасажирів, то цей рейс вміщатиме понад 100. Спеціалісти авіакомпанії, які обслуговуватимуть цей туристичний маршрут, проводитимуть перевірку та оцінять маршрут вже найближчим часом. Втім, на всі запитання щодо рейсу директор литовища Ігор Насенюк не відповідає. Кажуть, попит на чартерні рейси з Рівного зросте, залучить туристів з інших міст, а також сприятиме розвитку обласного центру. А поки рівняни говорять про сенсаційну подію, високопосадовців про можливе покращення в економіці міста, туристи бронюють квитки до Анталії, про технічний стан аеропорту – забули. Директор литовища про нього говорити відмовляється. Ба більше, на його територію знімальну групу першого місцевого не пускає. Що приховує та чому мовчить, залишається загадкою. Поки що. Інеса Пославська, Антон Киричук, Олег Тарасович. Новини Рівного.